Послання 1296. О, яку радість це принесло б мені, якщо б вони звернулися до мене у день Різдва. Понеділок, 22 грудня 2014 року Божого, 20:45. Моя ніжно улюблена дочко, це є послання для світу у день Різдва. Оскільки усі ви святкуєте день мого народження, дозвольте мені увійти у ваші серця в цей особливий день, бо це є мій день. Запросіть мене до свого дому як бажаного гостя і познайомте мене із тими з вашої родини, з друзями і сусідами, які, можливо, забули про мене. Різдво має бути моїм святом, але мною часто нехтують посеред великих радостей, які відбуваються. Дозвольте згадці про мене потішити ваші серця, принести вам радість і надію на майбутнє. Майбутнє, яке я запевнив для вас того дня, коли я народився. Нагадайте тим, які більше не почитають мене, про любов, яку я маю до них, і про те, як я прагну знову стати частиною їхнього життя. О, яку радість це принесло б мені, якщо б вони звернулися до мене у день Різдва і попросили мене принести їм мій мир і мою любов. Якщо б вони прийшли до мене у день Різдва, я огорнув би їх безпекою мого божественного захисту і ніколи б не дозволив їм знову відлучитися від мене. Мої улюблені послідовники, ви є моєю родиною, а я вашою родиною. Завдяки моєму милосердю я заберу вас у лоно мого улюбленого Отця, який любить вас з батьківською ревністю та сердечною ніжністю. О, як він любить вас, і скільки задоволення він відчуває, коли ви визнаєте мене і взиваєте мене на допомогу. Ви є для мене усім, а моя любов до вас є всеохоплюючою і поза межами вашого розуміння. Тому я буду з полум'яним співчуттям і твердою рішучістю боротися за кожного з вас, щоб врятувати вас від нечистивості моїх ворогів. Я оберігаю ваші душі з великою ревністю і буду вправно боротися, щоб привести вас цілісними та неушкодженими до мого царства. Не має значення, який опір я зустріну, як багато християн будуть змушені винести приниження в моє ім'я, як багато спокус розмістить перед вами мій супротивник. Я виграю цю битву за душі. Фактом є те, що ніщо не може стати поміж Богом і його дітьми, оскільки він не дозволить цього. Людина, яка зробить це, буде повалена. Ненависть буде знищена, а брехня буде розкрита через поверховість, на основі якої вона була створена. Правда витримає випробування часом. Я невдовзі прийду, щоб об'єднати дітей Бога, його дорогоцінну родину. Піднесіть ваші серця, не дозвольте моїм ворогам ослабити ваш дух. І нехай надія буде вашою єдиною думкою. Майте цілковиту довіру до мого великого милосердя та будьте готовими прийняти мене, вашого Спасителя та Відкупителя, назад у ваше життя. Радійте, бо мої обітниці принесуть із собою причину для найбільшої радості. Це Різдво буде радісним, бо мій час є близький. Ваш улюблений Ісус.